Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Я би почав так з самого заду. Бережіться закваски фарисейської і садукейської. Коли Господь то сказав, коли вони йому кажуть: «Ой, Господи, ми тут так закрутилися, ми хліба забули взяти». І Христос їм каже: «Знаєте що, бережіться закваски фарисейської і садукейської». Бо іменно фарисеї і садукеї почали Христове закидати. Каже: «Покажи нам знак, покажи нам то. Ми хочемо знати, чи ти Спаситель, чи ні. Докажи нам». Не часом Богові приказуємо, знаєте, так, знаєте, треба доказувати, як сусідові треба доказувати свою межу, як треба комусь доказувати право на власність, розумієш? Докажи, що твоя машина, докажи, що це твій велосипед, розумієш? Докажи, покажи мені якийсь документ. І рівно ж так само люди, які собі, знаєте, привласнили то місце, на якому вони живуть, привласнили собі ту роботу, на якій вони трудяться, і привласнили собі, знаєте, якщо це можна так сказати, от священники, свої храми, так? Я в цьому храмі молюся. Я рахую його своїм храмом, але часто ми можемо спостерігати, що людина собі привласнює цей храм, так? Чи якусь роботу, чи якусь, ну, посаду, і він рахує, що то є його, що то моє. І Христос каже: ось оці садукеї, ось фарисеї, вчителі закону, вони себе так подають, якби все то вчення, що вони там мали, і всі ті речі, що то є їхнє. Вони власники, вони господарі світу. І коли приходить Господь, який прийняв тіло людське, прийшов у світ, вони виходять до нього на зустріч і кажуть: «А ну, покажи нам якийсь знак, щоб ми бачили, чи то ти дійсно Христос, чи ні. Покажи нам якийсь знак. Ми тут, ми будемо оцінювати, чи то вартує той знак приймати, чи не вартує». І каже Ісус: «Ніякого знаку вам не буде, окрім знаку Йони». Що то за знак Йони? Це є знак, коли Йона знаходився в утробі кита 3 дні. І потім та риба його випустила. І він живий вийшов. Так само і Ісус Христос буде перебувати 3 дні у гробі. Буде 3 дні мертвий, а потім воскресне. І каже: «Іншого знаку вам не буде». І то вони в тім знаці будуть шукати сумнів. Та то не може бути, та то учні вкрали тіло, та то він був недобре вмер. Він так трошки був завмер, а потім воскрес. І каже: «Бережіться закваски фарисейської і садукейської». Що це значить? Не будуйте своє вчення, Христос каже, на отих таких людських, приземлених принципах. Бо садукеї хоча б навчали народ, фарисеї вчили,
пояснювали закон, знали його досконало, але це все було прив'язано з позиції людини. І там Богом навіть не пахло. Їм здавалося, вони так казали, що це є від імені Бога. Я собі так думаю, я собі так згадую. Знаєте, так було в Радянському Союзі. Все робилося від імені народу. Вся комуністична партія і весь народ розказували, але той народ звучав тільки в лозунгах. Ніхто той народ не слухав. Ніякого слова, ніякої влади той народ не мав. Тільки від його імені говорили, так, розказували. На заклик народу буду зробити то. Такі самі були фарисеї. Вони говорили про Бога, ми то, а Богом там і не пахло. Ісус про них сказав, устами вони мене хвалять, каже Господь, але серце їхнє далеко від мене. І таким прикладом є радянська система. Рівно ж та сама закваска фарисейська і садукейська. І Христос каже, бережіться того. І до сьогодні, не слухаючи науку Христа, просту і зрозумілу, коли Христос каже, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Іменно в той час, коли вони хліб забули. Господи, ми тут хліба забули взяти. І Христос використовує кожну ситуацію, щоб людина, маючи розуміння про те, про що говорить в даному випадку, про хліб, він зразу каже, бережіться закваски фарисейської і садукейської. І так кожному із вас. Господь Бог указує, при кожній нагоді, при кожній ситуації, коли щось не виходить, коли щось не йде, Бог до вас промовляє. Зрозумійте, що Він вам хоче сказати. Якщо навчитеся розпізнавати ту Божу присутність, каже Господь, то я буду з вами постійно. Погоду ви ж вмієте розпізнавати. Дивіться, що хмари темно, такі сині, майже чорні, буде дощ. Можливо, навіть град буде палити. Буде гроза. Ви вмієте розпізнавати небо, каже Господь. Так вмієте розпізнавати і мою присутність. А я кажу вам, Бог ближче до нас, як вам здається. Бог набагато зрозуміліше до нас говорить, як ви собі думаєте? Ви шукаєте знаків, а вони навколо вас, а ви просто їх не бачите. Відкрійте очі і побачте. Відкрійте вуха і почуйте. Господь близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!